У Харкові СБУ затримало українського поліцейського, який працював на російські спецслужби. Працівника головного управління Нацполіції Харківщини завербували у російському Білгороді, що неподалік кордону. Переманив його кадровий офіцер російського генштабу, який також бував на окупованому Донбасі. СБУ встановила, російський куратор формував агентурну мережу для збирання секретної інформації про базування та переміщення українських військових. На виконання завдань російського воєнного розвідника український поліцейський використовував своє службове становище для збору і передачі російській стороні інформації з обмеженим доступом.